Аварійна бригада, яка працює у нас цілодобово і круглий місяць, вона десь в місяць приблизно наїжджає 1800-2000 кілометрів в місяць. Це одна аварійна бригада. У нас по області їх є 22 аварійних машини, а всього у нас є, якщо 4 зміни, це 88 бригад. Тому вона виїжджає і порядка десь 250 літрів паливно-мастильних матеріалів ця машина виїжджає в місяць. Тобто це опять є кошти. Роботи повинні виконуватись якісно в срок, тому що десь пропустив якийсь момент, може бути надзвичайна подія, витік газу, загазувалося, може бути взрив і так далі. Тому от ці роботи проводяться якби з попередженням, з плануванням того, щоб не допустити надзвичайної події. Плата за потужність виникла з того, що в залежності від пори року споживання газу не тільки в Хмельницькгазі, а в інших таких подібних підприємствах досить таки різниця. І відповідно виникає така ситуація, що коли розпочинається літній період, сходить сніг, і ми починаємо виконувати якісь роботи підготовчі до опалювального періоду, ремонтувати газопроводи, ремонтувати обладнання, в нас в літній період коштів не вистачає, а бракує.